Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. На цьому тижні у нас закінчується остання команда шейпшіфтерів. І, судячи зі зливів інформації саме пака в кода гри, наступне промо буде Футіс. Ви часто питаєте мене, коли продавати склади, коли купляти склади. І це, напевно, одне з найулюбленіших ваших питань. Розумію, що наразі в нас вже липень, мало кому це цікаво. Але я вірю в те, що хто мене наразі дивиться, вам це цікаво. Ви граєте в цю гру цілий рік так само, як я. Тому, можливо, інформація, яка є в цьому відео, вам дозволить пограти наприкінці року за ті картки, які ви не могли собі дозволити. Тому що Футіс – це саме те промо, коли ми отримаємо купу крутих СБЧ, коли ми отримаємо повертання в паки найкращі картки і в цілому можемо трохи пофанитись після важкого сезону. Тож, сподіваюся, ви вже зробили собі кави, влаштувалися зручно і давайте переходити до відео. Розпочнемо, як завжди, з завдань, які ми отримали останні два дні. Тут є цікава картка, це в нас шейпшіфтер Едуардо Камавінга. І я вже бачив багато стьобу в Твіттері стосовно того, що, ну так, шейпшіфтер, який має позиції лівого захисника, лівого вінгбека та лівого півзахисника, на відміну від його інформ-картки, яка має додаткову ще позицію опорника, і на цьому, в принципі, вся різниця. Але стати пейс шикарний, удари не дуже файні, але для захисника це не критично, є шот пауер, є лонгшот, і в принципі підключитись до атаки він зможе. Передачі прикольні, дриблінг гарний, дефендінг і фізика не дуже, але я думаю, за допомогою стилю зіграності якір це все діло можна пробустити. Хай-хай воркрейти, 4-4 зірочки і декілька цікавих трейтів, один з них Giants Rowin для крайнього захисника дуже важливий. Виконати його можна за допомогою крафтингу СБЧ. 50 competitions вам треба зробити. Ви отримаєте, окрім Камавінги, купи паків. Напевно, якщо ви обирали, як я, Тоні Кроса в якості винагороди за 30-й рівень сезонних нагород, я думаю, що ви можете спробувати виконати і Камавінгу. Тим паче, що в мене є туторіал на каналі, як це можна зробити, інвестувавши небагато грошей. Буде зараз у вас десь тут посилання. Подивіться, не будемо на цьому витрачати час. Крім цього, ми отримали Daily Objectives і більше нічого цікавого. Daily Login Upgrade, нагадую, продовжуйте обов'язково виконувати. За 7 виконань ви отримаєте Shapeshifter з Player Pack. Хто знає, можливо, вам щось і впаде. Більш цікаво в нас в розділі SBC. Давайте перейдемо туди. І тут, окрім дефолтних, вже не потрібних нам Shapeshifter Challenge 9 і Shapeshifter Challenge 8, ми отримали кілька цікавих карток. Ну, перш за все, вчора ще для мене, для вас же, напевно, позавчора, прийшло оновлене СБЧ на FIFA World Cup, Trophy Titan або Hero Player Pick 89+, і 1 з 5. Здавалося б, 1 з 5. Здавалося б, 89+. Це все діло підняли. Але, ну, чесно кажучи, на цьому етапі грі FIFA World Cup, я не знаю, кому він потрібен, і багато користувачів зі мною погодились, на футбіні цей СБЧ має 90 з гаком відсотків дізлайків. Я особисто зайшов на футбін і подивився, скільки карток взагалі з World Cup версій коштують дорожче наразі, ніж 100 тисяч монет, і там Овайран, Люсіо, Яя Туре, і, наскільки я пам'ятаю, все. Можливо, ще Окоча. Ну, тобто, вони просто нерелевантні вже на цьому етапі грі. Так, видали 89+, але, ну, FIFA World Cup – це промо, яке було вже півроку тому. Я більше вам скажу, навіть Трофі Титани, навіть Food Fantasy Heroes, там не так багато прикольних карток. А з урахуванням того, що всілякі Пітери Краучі там присутні, то, в принципі, це СБЧ, ну, в цілому не потрібно. А за дві збірки 85-86 рейтингу, тим паче, наразі є купа карток, які ви можете просто взяти, зібрати і за які грати, які вам будуть приносити результат тут і зараз. Нащо EA це випускають? Я не знаю. Вони і в іконах Prime ці пхають, і World Cup пхають FIFA Hero Pack. Тому, мені здається, це вже якесь знущання з ком'юніті. Ну, чесно, в червні, липні не хотілося вже пофанитись. Дайте вже там 90+, я не знаю,
знаю, Trophy Titan Food Fantasy, хай буде вузький пул. Як пам'ятаєте, минулої версії FIFA була нагорода за якісь свапи 94+ Icon Moments, ото можна було зловити картку. А тут, кому воно потрібно, не знаю, в тим, як є. Лісандро Мартінес, це в нас черговий гравець, прикольно, в нього досить динамічне зображення, і картка намальована гарно, 95 пейс, удари і передачі 90+, як для флангового гравця, досить пристойні показники, шалений дріблінг, є захисні можливості і фізика, тобто картка збалансована під гру на правому фланзі оборони, він може зіграти і вінгбека, він може зіграти правого півзахисника в схемі з трьома захисниками, і за бажанням можете кинути йому умовний хок і грати ним навіть на вістрії. 5-4 зірочки, так, і файне шот, і флери, трейти в нього присутні. Як зазвичай в нас буває, коли виходить таке потужне СБЧ, яке коштує всього лише там 140-150 тисяч монет, це впливає на конкурентів. Той самий Бакайо Сака, ТОЦ версії з прем'єр-ліги, він же майже коштує 100, ну, дешевше, ніж 130 тисяч монет. Вау, він ще нижче. Коли я готувався до запису відео, він був 130. Він наразі 125 тисяч монет, і він може піти ще нижче. До вчора він коштував 175-180 тисяч монет. Тобто картка втрачає майже половину вартості. Це все через Лісандро Мартінеса. Тому, коли ви хочете кудись інвестувати, як я вам завжди кажу, продавайте до контенту. Ми ніколи не знаємо, що випустить EA. Все в їх руках, тому якщо ви хочете брати гарантований прибуток, будь ласка, беріть прибуток, виходьте завжди з карток до контенту. Наглядний приклад, що може відбутися, якщо затримати свої інвестиції. Вертаємось далі в розділ СБЧ. Окрім всього переліченого, ми також отримали Player Pick 86+, один з чотирьох гравців. Ну, чесно кажучи, виглядає цікаво, але я в Твіттері бачив, там, ну, мало хто ловив прикольні картки, бачив декілька піків взагалі з 4-84 картками. Взагалі, в мене є таке враження, що EA, окрім того, що видають нам контент, який вже не актуальний на цьому етапі гри, вони ще й засушили максимально дроп з паків, щоб отримати за рахунок продажу промопаків останній раз же, так, перед футі в цьому році побільше кешу. Напишіть мені в коментарях, мені цікаво, чи когось ви зловили взагалі чи ні, так, з останніх двох промокоманд, але на мою думку, дроп виключений в нуль. Також є цікава деталь: трейдабл тот в апгрейд 81+ в нас оновлюється один раз на 5 днів, і за один день та 19 годин його можна буде повторити. Я не впевнений, що запишу відео до цього часу, але вам такий, так, натяк і можливість заробити монети, якщо хочете. То, коли вийде це оновлення, гравці команди тижню вмруть, і вони, скоріш за все, будуть коштувати знов по мінімалці. Тобто у вас буде коридор і можливість зайти в ці картки. Особливо мене цікавлять картки 84-го, 83-го та 85-го рейтингу. Якщо ви зможете їх зачепити по мінімалках, це буде дуже файно. Подивіться, наразі у нас найдешевший інформ коштує в районі 12 тисяч монет. Коли в нас виходить це СБЧ, то суплай настільки величезний, що вони валяються по мінімалках і ніхто їх не бере, ніхто їх не купляє. Тобто у вас буде можливість просто пройти, взяти по ставочках, так, і можливо пошукати саме більш високий рейтинг, тому що якщо ви побачите, так, найдешевші картки, то тут особливо 83, 84 ми не бачимо, так, у нас там 81 найвищий рейтинг. Тож це може вам дати можливість заробити монети. Чому так? Тому що коли люди збирають СБЧ, де потрібен гравець команди тижня, вони туди пхають саме третій, четвертий або п'ятий, для того, щоб підняти його рейтинг цього СБЧ і, відповідно, витратити просто менше монети, менше іншого рейтингу, який під деякі збірки може бути досить коштовним. Це весь контент, який ми отримали останні два дні. Тепер пропоную перейти на Футбін і поговорити про те, як нам треба підготуватись до Футіс. Перш за все, давайте розпочнемо взагалі так з того, чого я думаю, що Футіс нас буде. А ми тут бачимо, що Нікі Кай, пам'ятаєте, я вам казав про цей аккаунт, він досить прикольно зливає інформацію. Так от, він нам додав скріншот з паків кода гри, не знаю, де він це знайшов. Але ми бачимо, що в нас є пак Food Store Pack 1437, і він contains one Futis Best of Batch One Player Loan. Тобто ви отримаєте гравця в оренду з першої паті Футіс.
Footies Best of Batch. Що взагалі таке Best of Batch і чому нам цього треба дуже сильно боятися, і чому, якщо у вас є tradable картки, я раджу вам від них позбутися найближчим часом. Давайте повернемось на рік так назад в FIFA 22 і подивимося, що відбувалося з топовими картками, найрідкісніші картками на маркеті. Кріштіано Роналдо Шейпшифтер – це, напевно, моя улюблена картка в 22-й FIFA. До речі, мені цікаво, напишіть, хто у вас був саме в 22-й версії улюблений гравець, за якого ви особисто грали. В мене особисто це Роберто Фірміно 5.5 версії Футбьозди, але Кріштіано, звісно, краще як картка, як мета, просто Фірміно це One Love, ну ви розумієте. Так от, подивіться на графік Кріштіано, він коштував 9, 10, 11, він набирав, він був досить рідкісним. Це була, ну, напевно, найкраща картка в рівні той час. І ми бачимо, коли його повернули в паки, він з 11500 мільйонів монет впав до 4200 мільйона монет. Це відбулося в нас 4 вже серпня. Він був не в першій партії цих футіс, наскільки я розумію, але це не важливо. Тобто подивіться, що відбувається. Потім ще одне якесь шалене падіння, тут я вже не пригадую, що в нас сталося. Але для нас найважливіший оцей графік. Так само Кіліан Мбаппе версії Тоті. Він так, коли пішов в спаків, тут досить сильно потім набирав, коли її засушили контент. Але десь влітку, я думаю, що це було так само, як зараз на початку червня, наприкінці червня, на початку липня. Подивіться, він коштував 3,1 мільйона монет, і в якийсь момент він впав за вихідні до 2,3. Тобто картка втратила 700 тисяч монет. До чого я? Якщо навіть такі мастодонти, як Тоті Мбаппе, як Кріштіано, повернувшись в паки, втратили просто неймовірний так відсоток від своєї вартості, уявіть, що буде з будь-якою іншою промо карткою, яка там опиниться. Неважливо, чи це тот, чи це, можливо, якась картка з минулих промо. Не знаю, наприклад, якщо там умовний Жоао Фелікс потрапить версії Футбьозди, так, до цього промо, він і так коштує 134 тисячі монет. Він буде коштувати просто як фодер. Або, якщо вони повернуть там Ферлана Мінді, я просто будь-які картки, які мені на думку приходять, зараз перелічую, так, 107 тисяч монет. Або там був Бензема, який трошки дорожчий, але теж прикольна картка версії Винтел Wild Cards, так, 214 тисяч монет, це, до речі, велика знижка, він також буде коштувати, можливо, навіть як фодер. Саме тому я раджу вам позбавитись своїх трейдебл карток, які хоча б щось коштують. Пограйте антрейд складом, нічого не зміниться, якщо ви одну навіть вікенд лігу зіграєте складом не супер метою, повірте, ви в кращому випадку там візьмете на один ранд менше, склад не настільки багато чого вирішує в цій грі. Який найкращий час для продажу? На мою думку, це буде саме сьогодні для вас же, в понеділок, тому це актуальне відео саме сьогодні. По понеділках, як ви пам'ятаєте, в нас завжди маркет росте. Люди закінчують вікенд лігу в неділю, так, овернайт. Вони продають картки, вони позбуваються своїх складів, а потім ком'юніті прокидається в понеділок, і воно думає, що все ж таки треба щось пограти, комусь не хочеться сидіти, хто вже вікенд лігу закінчив на вихідних раніше, так, без складу. Тож маркет, скоріш за все, набере. І для вас це буде гарним коридором виходу з карток, тому що коли ви отримаєте зливи стосовно футіс, або loading screen, або якесь SBC, є вірогідність, що на нас очікує ще одна хвиля паніки. Саме тому для вас так максимально актуально бути підписаним на канал, увімкнути цей колокольчик, так, для того, щоб бачити всі повідомлення, які виходять при записах нових відео, бо там інколи буває актуальна інформація, яку бажано терміново переглянути і прийняти якесь для себе рішення. Для маркета одна дорога вниз, так, я вам казав про це ще кілька відео тому, нічого не змінилося, але все ще є картки, які коштують монети, тому раджу від них позбутися. Стосовно інвестицій і того, чим буду займатися сьогодні я і останнім часом це роблю, і в принципі сьогодні не виключення, я фліпую картки. Я зробив таку невеличку підбірку карточок, які мені подобаються для трейду. Мені подобаються TOTS або TOTS Moments. Через те, що в нас є оцей пак з трейдабл гарантованим гравцем TOTS або TOTS Moments, ми часто маємо ситуацію, коли ці картки просять.
сідають після виходу контенту і овернайт, але потім, коли у них суплай закінчується, коли люди зібрали ці паки, вони відновлюють свою вартість. Так, відновлена вартість нижче, аніж вона була попереднього дня зазвичай, але нас це вже не хвилює. Наша задача купити на дні, продати на піці. Дивіться, Горецька вночі сьогодні був 156 тисяч монет, перед контентом 175. І ви пам'ятаєте, тут він легко снайпиться за 150, можливо, навіть за 145 знижки проскакує, тому що це середня ціна за годину. Тут я допускаю, що продається по 180 на лінивця. Тобто у вас там є коридор майже 30 тисяч з картки. І от він знов під контент падає, знов 148 тисяч монет. Якщо він овернайт впаде 1000 до 140, я думаю, для вас це буде гарна купівля. Той самий Альфонсо Девіс. Кожного дня картка гарно рухається. Сьогодні овернайт він там був 94, продавався 105. Ви можете сказати, що це всього лише там 10 тисяч монет різниці. Ну так, але це може бути 10 тисяч чистими, якщо ви гарно наснайпили. Або це може бути 5 тисяч чистими з картки при ціні 100к. Ну і знов тут важливе питання то, що вам потрібно диверсифікувати свої ризики, розділити свої інвестиції, купуйте різні картки. Тому якщо одна якась працює, а інша ні, ви зможете все одно взяти середній прибуток. Це набагато краще, ніж купити мільйон Альфонсо Девісів, тому що він мета фул лівий захисник, найкращий, там один з найкращих в грі, а за 100 тисяч монет найкращий в грі, і потім дивитись на те, як ще такі 20 людей, як ви, зайшли в цю картку, і вона через те банально не дала відскоку. Джошуа Кіміх на 105-122 тисячі монет, також плюс 20 з картки, наразі він там 103-107, для мене, напевно, ціна вже 100, так, напевно, нижче 100 я буду на нього дивитись, можливо, він впаде в 90, обов'язково купівля. Вератті, ПСЖ, Франція, ми пам'ятаємо, що тут неможливо майже втратити, завжди всі лінкують своїх Мбапе, Месі, 150 тисяч монет, 160 тисяч монет, різ картки, наразі там 147, можливо, ще більше впав, 147-148 тисяч монет він тримається. І оця картка для невеликих взагалі бюджетів, Хьон Мін Сон, дуже мені подобається, він гарно рухається, так, він наразі 76-500 тисяч монет, але я регулярно бачу, як він падає в діапазон 70 і потім відскакує до там 80 тисяч монет. Або, як було сьогодні овернайт, 75 він впав, бум, з 85. Тут же 10 тисяч монет на карці, яка коштує менше 100 тисяч монет. Стосовно рейтингу є дуже цікавий момент. Сьогодні, чи ж вчора, в неділю, ми не отримали СБЧ на ікону. У нас закінчився пік на ікону, а ніхто не прийшов замість нього. Хоча ми всі очікували повторення рулетки на 90+, Бразилія, Франція або Нідерланди. Втім, і вирішили його не давати. І тут питання. Або вони дадуться оновлення вже сьогодні в понеділок, тому що нових паках в кодах гри нема. Або, можливо, вони вирішили, що оця шляпа з героями, вона якось нам компенсує рулетку на ікону. Я не знаю. Втім, рейтинг, хай рейтинг дуже сильно впав через те, що люди інвестували під це СБЧ. Минулого разу воно гарно спрацювало. А оскільки нічого не вийшло, звісно, інвестори почали виходити з карток, і фодер полетів каменем вниз. 88-й, 14 тисяч монет. Це подарунок, якщо вийде це СБЧ. Тут же приймайте рішення самі. Її можуть взагалі засушити нам, дати нонтен, знищити рейтинг, а потім під час футів він піде вгору. Але я думаю, що клапсток як мінімум я б зробив. 89-й, там, 15 тисяч монет, 16 навіть, так, в нього ціна наразі. Ми бачимо, що тот момент з картки тут найдешевше в своєму рейтингу, на них багато суплаю, це логічно. Ну, можливо, їх також з запасом там по 13 та по 14 снайпти. Я думаю, що гроші втратити важко. Можливо, ви навіть сьогодні вже в понеділок їх зможете продати. 90 рейтинг, дивіться, дударна картка, Салах найдешевша, 20к, це дуже низько. 91-й, Дебрюйне, 23 тисячі монет. І не знаю, чи така сама ціна наразі. Так, 23, подивіться, він сьогодні цілий день коштував 27-26 тисяч монет. Вчора 27-27 500. Тобто він втратив цілих 4,5 тисячі монет, це майже 25%. І коли виходить СБЧ, то саме золоті картки набирають більше, тому що на них суплаю менше. Тож 21, можливо 22 за будь-яку золоту картку 91 рейтингу мені подобається. 92 рейтинг та вище, в нас нема там золота, але 92 по 20 виглядає тот момент або то це, так як вам буде важко втратити. Стосовно промо-команди Shapeshifters 3, ми також будемо робити сьогодні на них овернайти, вона досить низько вже, ми отримали 3 нові картки, ми отримали
отримали Кайла Уокера версії голкіпера. Прикол був в тому, що його по 290 тисяч півтора години ком'юніті снайпало, а потім, як часто буває, саплай не скінчився, і він вже 150 тисяч монет. Люди втрачають шалені гроші. Це показник того, що якщо ви не впевнені, не треба його купувати. Краще почекати, ніж потім фіксувати. Так, better safe than sorry. Вийшов Міхель Балак в двох версіях: лівий півзахисник і правий захисник. Також ми отримали Дембеле, він просто фодер. Якщо ми подивимось на ціни цю команду, вона насправді досить низько. Маквайр вже 182 тисячі монет. Вау, це низько. А, це знижка, та, бо він 200. Я думаю, що в діапазоні 180 тисяч монет може бути гарний овернайт на нього. А, так само Луїш Фіго, обидві версії низько. Також мені подобається Пепе 93. Він йде майже в ціну фодеру, але це преміум шейпшифтер. Минулі преміум шейпшифтери гарно працювали саме з понеділка на неділю, навіть найдешевші картки, тому я думаю, що якщо він там впаде просто по ціні нижче фодеру, то можна до нього придивитись, можна купити. А Маріо Гьоце – це картка, яку взагалі її забули додати в паки, тому якщо ви ловили його золоту анрадну версію в п'ятницю, то ви отримаєте за нього компенсацію у вигляді оцього преміум шейпшифтера. Через це я дуже боюсь в нього інвестувати якось масово, але можливо короткий коридор входу, там 60-63 тисячі монет, якщо за 2 години він просяде, і там 70-73-75 тисяч монет продаж вже в понеділок, там в перші половини дня. Він гарно рухається, з 90 до 99 тисяч був рух сьогодні, вчора. Тут не зафіксував, зафіксував футбін зі 160 до 192, тобто гарний рух картки, але будьте обережні, от його в будь-якому випадку ви маєте зливати якомога швидше, тому що якщо EA видадуть компенсацію, він буде коштувати як фодер, скоріш за все, навіть нижче через величезний суплай. Мені дуже подобається Жоао Фелікс, питання ціни, але якщо він в 1.3 впаде, я буду дуже зацікавлений, це найнижня його точка, він рідкісний, так, сама по собі картка не дуже, як на мене, але він гарно рухається і він рідкісний. Для нас це також так багато чого означає, тому що якщо там 2-3 картки купили, то ви вже маєте гарний прибуток. Лостерман, на диво, також тримає свою ціну. 375 тисяч монет. Можливо, якщо він впаде в 350, це буде ок. Чому я вам кажу такі великі зазори? Тому що зараз тільки стартують овернайти, люди дограють вікенд-лігу, і коли ми трейдимо, коли ми робимо швидкі фліпи, то ціна входу для вас має величезне значення. Тобто, якщо ви побачите, коли ви там в четвертій так ранку подивились відео, наприклад, і вирішили сходити на маркет, або на майбутнє вам так досвід. Якщо ви бачите в такий час цю картку там 370, він не йде нижче. Добре, це теж може бути для вас ознакою його купівлі, тому що сьогодні він був 470, він вже 100 тисяч, в принципі, втратив. Але може піти ще нижче, так, є золоте правило трейду. Все, що низько, те може піти ще нижче. На цій прекрасній думці я вас, напевно, на сьогодні залишаю. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково напишіть мені про це в коментарях, поставте лайк, мені буде приємно. Якщо ви новенький на каналі, підписуйтесь. Побачимо з вами, коли побачимось. Це буде Україна. Вітаю всіх з перемогою нашої молодіжної збірної з виходом в півфінал молодіжного Євро. Сподіваємось на подальші успіхи. Все буде Україна. Па-па!